Норвегія вирішила заборонити в'їзд зареєстрованих в Росії легкових автомобілів. Про це заявив держсекретар країни. Таким чином, Осло стане останньою європейською країною, що межує з Російською Федерацією, яка закриє росіянам останню можливість потрапляти до Європи. Раніше в'їзд для зареєстрованих в РФ легкових авто заборонили країни Балтії. Влада цих держав заявила, що такі машини мають конфіскуватися відповідно до інтерпретації Єврокомісії про санкції.